Окупанти висунули жорсткіше звинувачення Наріману Джелялу. Першому заступнику голови Меджлісу тепер закидають учинення диверсії, а не просто спонукання до цього. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, Наріман Джелял відмовився свідчити окупантам, а ті призначили йому аж 12 експертиз. Захисникам вдалося поспілкуватися з бранцем у будівлі окупаційного ФСБ у Сімферополі. Приватно він розповів, що утримується у двомісній камері СІЗО разом з вірянином свідків Єгови. Почувається добре, лише попросив не забувати про братів-бранців Азіза та Асана Ахтемових, а також передав адвокатам листа. Наріман Джелял написав, що був готовий до арешту після участі у саміті Кримської платформи. Назвав окупаційну владу мстивою, яка хоче залякати незгодних, але закликав не піддаватися і не опускати рук. Буду продолжать борьбу доступными мне здесь в заключении способами. Во время обыска в моем доме сотрудник, его производивший, между прочим, сказал: «Ваше оружие – слово, а это гораздо опаснее. Так что мое оружие со мной, мое слово со мной, мое слово с вами». 8 лет назад вы, мой народ, делегировали мне право представлять ваши интересы, наградили высоким статусом и ответственностью, перед лицом которой я не мог молчать и прятаться. Я выбрал этот путь осознанно и не сверну с него. Со мной рядом моя любимая жена, мои близкие друзья, весь мой народ и весь мир. И никаким стенам этого не изменить. Не опускайте руки. Пусть сотворенное со мной не вселяет в вас страх, а ведь это одна из их целей. Наши предки гордо пронесли небесное знамя с золотой тамгой. Сделать это должны и мы. Олександр Полянський та Олег Глушко – це так звані адвокати, яких окупанти призначили для нещодавно катованих бранців Азіза та Асана Ахтемових. Фотографії псевдозахисників опублікував голова Меджлісу Рефат Чубаров. На їх очах окупанти піддавали братів нелюдським тортурам. Бранців нещадно били, погрожували вбивством, а Асана Ахтемова катували струмом заради так званих зізнань. Полянський та Глушко тим часом уважно спостерігали і не втручались, називаючи тортури процедурою. Ми маємо неспростовні дані про те, що адвокати Полянський і Глушко залучені в беззаконня, що здійснюються катами ФСБ щодо Асана і Азіза Ахтемових. Саме внаслідок їх співучасті в беззаконні карателі мають можливість формально легалізувати здобуті ними під тортурами визнання. Асан Ахтемов відмовився від адвоката Олега Глушка, призначеного окупантами, і уклав угоду про захист з Айдером Азаматовим. Про це адвокат повідомив після зустрічі у СІЗО із затриманим у так званій справі про диверсію. Він опублікував текст заяви на своїй сторінці у Фейсбуці. Попри це, братів Ахтемових на білій газелі ФСБівці вивезли з СІЗО для проведення слідчих дій. Про це слідчий мав повідомити новопризначеного адвоката Азаматова, але цього не зробив. Айдар Азаматов передбачає, що його підзахисного могли вивезти з СІЗО для чинення тиску, щоб той вчергове відмовився від адвоката за угодою і погодився на захисника за призначенням. Раз повезли на следственные действия, значит, мне следственные органы обязаны сообщить об этом в соответствии с УПК РФ. Если повезли опять уговаривать отказаться от меня, значит, опять будет давление. Так как отказ в письменном виде от назначенца и о моем допуске от Асана я получил. Рефат Чубаров упевнений, лише деокупація Криму покладе край переслідуванням, свавільним арештам та катуванням. Тому закликав світ бути рішучішими, оскільки після 7 років окупації лише стурбованості замало. Мова йде не лише про Нарімана Джеляла і не лише про Ахтемова Азіза чи Ахтемова Асана. Мова йде про більше ніж 100 політв'язнів, подавляюча більшість з них кримські татари. Ми маємо зробити все для того, щоб якомога їх звільнити. Я розуміюся, що від того чи іншого заклику чи пояснення одразу питання все не вирішується, але для мене є дуже важливим, щоб щоб всі, хто причетний до обговорення тієї глобальної кризи, яка в світі встановилася з причин російської агресії, війни проти України, щоб всі вже усвідомлювали, що лише висловлювати стурбованість – це вже має бути соромно.